Да, можешь порвать. Що ви рішетки ставите кругом, не даєте жити людині, простіть. Коли ви вже відучитесь від цього? Кругом оці вірьовки привчилися від Союзу, і зараз ви це робите. Загартовані ви, комсомольці та сталінці. Що ви витворяєте? Повбивали моїх двох старших братів. Одинадцятимісячну сестру нехрещену, і зараз ви це робите. Коли ви наїстеся вже, вам мало території. Не нажере ви. Що ви витворяєте? Не наситні, не нажери. Коли ви вдавите? Заберіть оцей паркан, заберіть. Ну ці руки, ну заберіть, заберіть. Ну ми ж не бидло, яке ви загнали стоїло. Заберіть оце, кажу. Ну шановні, заберіть, що ви городите людей? Вас ніхто не вбирає, ставте там, робіть акцію, все. Я ще раз кажу, заберіть оце, ми не бидло, заберіть. Ну ви загнали стоїло. Заберіть, будь ласка. Я хочу відчувати себе людиною, а не скотиною. Заберіть оце, заберіть. Я не такий підставник. Я громадянин України. Я хочу, де я хочу, там я буду знаходитися. Це моя країна. Давай не будемо. Вони зараз... Ну а що це? А що це робить? Ну, вони зараз просто... Ну, вони зараз... Якщо... А тоді на асфальт. Там не можна бути, бо там транспорт. Вони проводять? Проводять. Але вона, знаєте, їх прибуває. Спровокували ж тільки план. Та й вийшли. Ось давайте ми зараз. Давайте ми не будемо вертатися на чоловік, ми вже дошли якусь сьогодні. Ось дивіться. На даний час, сьогодні 7 число. Створені передумови для того, щоб тут можна було навести санітарний порядок і його так це ми робимо. І давайте припинимо реалізувати законодавство. Правильно, про що ми говоримо? Люди стоять там, як тут брати. Ну ми ж не тут нічого. А хто сказав? А хто казав, що ви тут нічого скажете? Ну ви ж підводите. Та ми не підводимо. Ну не робіть цього, я вас дуже прошу. Ми вас як депутати просто, щоб все було. От ми те й робимо. От люди, ми їх є уповноважені представники, ми разом з ними, створені передумови. От давайте це защитимо. І поступово будемо рухатися. І поступово будемо рухатися. Опустіть, будь ласка, плакати забрати, щоб їх не порвали. Заходьте, заходьте, забирайте. Все, що треба, заходьте, забирайте.
тому що все, і все сказали. Давайте, якщо пара чоловік, що не мають права. Ви маєте право, щоб до мене стояли. Язиками чесали. Причому язиками? Якщо б Верховна Рада виконувала свою функцію, то тут би не виконували. Якщо б влада дала можливість. Це явно не мій обрав. Чекайте, ми знаємо, як вибирали. Тоді всі не будуть голосувати. Ми знаємо, реально якісь бандюки. Ми нікого не посадили. Ми знаємо, як вибирали. Для чого говорити? Я з вами 100%. І ми говорили з тими людьми, як вибирали, як підробляли протоколи, як і все. Пофотка, як вони здирають, а я розказуйте мені туди ніколи. Я не розказую. Навіщо не клепали? Це я викликав міліцію, міліція цих бандитів навіть не затримали. Та ви ж дружі, я прошу. А тут ви вже тут як... Ну це ж не та перепад. А тут як віщо, розумієте? Яка? Ну що вам мішає? Що вам тут мішає? Ну що вам тут мішає? Друг, і тут і там. Що вам все там мішає? Верховній Раді нічого дорого, вас там все мішає, йдіть туди. Там вони порушують закон. Вони ігнорують один до одного. Чому ви Верховній Раді не стоїть? Хочуть поприбирати нас. Це що ваша компетенція? Закон, прокуратура і інші. Чому вони цього не роблять? Чому ви сюди йдете? Чому ви Верховну Раду йдете? Що ви робите? Аби кожен з вас тут стояв, хоча б на 5% те, що я роблю, то бить вже прекрасно. Чекайте, коли я йду голосувати, я два бюлетня кидаю, ви мене що робите? А чого ви два бюлетня? А чого він два рази голосує? Чого він трьома кнопками? Чого він 10 кнопками депутат голосує? І ви тут не бачите різниці, так? Ви не можете депутат до нього питання. Не до нього, а до вас. Ви бачите, вам розказують про злочини. Я офіційно заявляю, що я по телевізору бачив, як вони голосували. Заявляю. Так чекайте, а сюди є. Ми їх вибрали. Ми. Вони наші слуги, а не ми. Значить, якщо ми вам кажемо, то ви наших слуг. Шановні, ідеологічна обробка, все це дуже добре, це проходить не перший раз. Є ми конкретне суб'єкт. Питання. 39 стаття Конституції. Будь ласка, от ходьте і все, і не будемо спорити ні про яку політику. Тим більше ми не уповноважені взагалі спорити і обсуждати з вами політичні питання. Ви це знаєте, знаєте прекрасно. Є 10 стаття закону про міліцію, уважно почитайте. Почитайте уважно закон про міліцію. Почитайте 10 статтю закону про міліцію. Почитайте статтю 10 закону про міліцію. І ви давали присягу народу України. А що тут є? Що тут було на цих? Новини. Можна? Тобто розумієш, якщо б їм керівництво дало команду, вони б були. Ви аналітику проведіть, аналітику, європейські форми і українські форми, і тоді ви будете тут робити оскорбляючі заяви стосовно не належних дій міліції по розкриттю злочинів. Ану-ка приведіть статистику, будь ласка, роботи української міліції і статистику європейської міліції. Ану приведіть, будь ласка. А ви статистику загалі. Ви не кажете, у вас я. Тому що я суб'єкт. А от є ще територія в мене. Шановний, а ви знаєте? Шановний, я вам ще розповідаю. Шановний, ми вже про це сказали, що не будемо влазити в ті питання,
які не буде виплат. Не будемо ми з вами тут обсуждати політику. Не будемо. Ви спробуєте політику. Вільне пересування людей. Тому, будь ласка, вийдіть з території, зараз буде проводитися прибирання. Є питання? Вже прибирання закінчено. Ні, ще не починалося. Вже закінчено, вже пішов. Це ще з військовим. Проходимо, будь ласка, і ми з вами вместе працюємо. Що? Що? А вам це подобається? Якби ви хотіли, то саме... Як вони хочуть прибрати, хай приберуть. Та прибирайте, а при чому тут ви? А при чому тут ви до прибирання? Тому що ви заважаєте машині працювати. От той, що прибирає, він був власник. Сидіть, ваші пауки. А чого ви сюди прийшли? Я стою тут. Так точно, як і ви. Моя земля, я стою. Так правильно, чому ви не прибирати, ми перейдемо на другу сторону. Я буду прибирати. Це прибирання обов'язок, без обов'язок забезпечити порядок, а не прибирання. При чому ви до прибирання? Обов'язок, коли Луценка арештовували, ви тоді де були? Я не хочу, що порушили закон, усе. Ви не можете, тому що я знаю ваше прізвище, знаю, які ви дружите, так, я ту людину знаю, хоча вона не забезпечила збереження. Ну як не знаю. Знаю вас, я з вами говорю. Все, давайте не будемо. З вами говорив, коли викликали бандити, бо треба як, а ви так ніхто не можете притягнути до відповідальності. Я не суддя. А чому це ви не дозволяєте? Тому що вони мене били. Якщо ви рахуєте, що бити мене, це не бандитство, ну тоді про що ми можемо говорити? Ми не знаємо, що ви до цього робили. Ви не знаєте. Ви не знаєте. А чого ж ви не розібралися? Чому ви не забрали того бандита і мене? І не розібралися. А ви звикли, коли ви його б'єте, ви не бандит. А коли він вас б'є, то це вже бандит. Я якщо його б'ю, то я потім сказав, що якщо його б'ю, то я не бандит. Я кажу за того, хто нас б'є. То ви кажете, це ви кажете. А він каже зовсім інше. А він каже зовсім інше. Що ви бандит? Хай каже, але затримайте його. А ви ж не хочете навіть затримати. Його. Ми кажемо, затримайте його, ми безпосередньо на нього вказуємо. Давайте не будемо говорити. А ви пішли по шишу, його відпустили. Ми зараз говоримо кожен про себе. А що кожен? Я ж кожен про себе говорю, я кажу про себе. Ставайте, поводьте себе. Нема питань. Якщо ви поводите, а ви так само за себе. І покажіть, якщо мені, будь ласка, якщо ви тут вибираєте, заявку на проведення арешту. Якщо я буду комусь перешкоджати прибирати, будь ласка, не викличіть прибирати, що я перешкоджаю, і тоді я буду розуміти, що ви приїхали по цьому. Хай прибирає. А ви займаєтеся бандитами. Чого ви прибиральниками займаєтесь? Ми займаємося всім. Ну всім, ну не тим ще треба. Якщо будівельник, то не значить, що він тільки може кирпичі. А ще й, мабуть, ще щось інше. І той, хто руйнує, так само ми повинні робили. Так точно і міліція. Одні ловлять бандити, другі займаються акціями. Так я вам скажу, що ви знаєте, ми вже третій рік в Чернській міліції не можемо встановити, хто знищив майно, цілий будинок знищив. А ви вже про Шевченську міліцію начали, зараз ви ще вспомните, що ваше хоче зробити Шевченківську скажу. І про Шевченківську на Михайлівській так само можу сказати, що робилося. Цілий будинок закупили. Ви поговорили вже? Ні. Ви вже вистачили. Не прибирали? Ні. Де прибирали? От ту пляму. Як ви уйдете, заїде машина. Я ж не можу запустити машину, яка не... Машина звідти заїжджає. Ми що там стоїмо? Ми тут стоїмо. І ви тут стоїте? Можна я заберу вітро з квітами, там стоїть. Я забрати свої речі, що не розумієте. Пою подивився. Гарний номер є, будь ласка. З лапою хвост мої документи. Усі лапою хвост. Ну, неважливо. Якби вчора. Я знав, що в нас в Україні вже немає 17-18 років, то маємо. Представники правоохоронних. Нам легше. Немає. Представники правоохоронних. ОМОНа вже проводиться. Рядом з ОМОНа.
зараз буде дозвіл. Ну, у нас ментами називають, ментів нема. Ні, ну так хто як називає, то ж не означає, що вже там хтось ОМОНом, хтось Беркутом, хтось Соколом. Ну є постанова, скоро поліція вже буде. Форму зробили. Поліція зараз каже. Ви ж прилюдя запросили. Розумієте, як місцева поліція до цього ви мене запросили прилюдя. А от ви дивилися, як вони пісюють, що тільки мені допомогли їм пісню. Пані Оля, ви мене запросили прилюдя, щоб я залишив ці прилюдя. Виїхали, я буду. Якби ти відмістав. Хорошо. Дивуйтесь. Так от далі. Натяна Тарєвна. Дальше ще ви там пришли гуляли. Натяна Тарєвна, що? Це для американців, для європейців. Це ніхто не забуває. Так от, от бачите, наші люди стоять дальше. І чомусь бояться пройти. Далі розказую. Стоїть забор, пішов до здрову, іде ноч. Кажу, мій треба туди, далі забор. Ви розумієте, мені треба туди. Це наш менталітет. На жаль, є і такі. Да. Ну всі там в формі, на відміну від вас. Ви навіть не в формі. Ви служили в армії? Яке це має значення? Тобто, питання з мене запитання. Поліщук розказував, якщо ви не в формі, то тоді у нас є проблеми до вас. І якщо ви служили в армії, ви знали, хто встановлює форму одягу. Прошу? Якби ви служили в армії, ви знали, хто встановлює форму одягу. Ви не служили, ви не знаєте. Ні, ми не кажемо, хто встановлює. Нам сказав Поліщук, якщо приходить до вас. А чому ви ці рубаки? Якщо приходить, якщо каже, не приходить без форми, значить ми тоді не маємо ніякого. Грубо кажучи, виконувати якісь вказівки, якщо ви не в формі. Встановлює керівник. Ви мій керівник? Та ви, мені ваші керівники не цікавлять. Ви, якщо на службі, я сказав. Бачу, вас ніхто не цікавить. Ні, мене цікавить то, що сказав офіційно ваш прес-секретар МВД. Відкрийте закон про міліцію і почитайте, хто керівник міліції. Та нема питань, ми говоримо зараз, яким чином ви можете до когось. У вас телефон нормальний, у вас є ДБ. Зараз відкрийте закон про міліцію, почитайте. Що таке міліція? Яку ви функцію виконуєте? В залежності від того, яку ви функцію виконуєте. На сьогоднішній день, якщо ви ведете якусь оперативну роботу, нема питань. Але якщо ви вже до мене підійшли, то або представляєтеся, або в формі. Я ще раз говорю. Міліція була введена в 17-му році як воєнізована організація для подавлення реакції. Нема питань, ми читаємо міліцію. Якщо ви до мене оперативну роботу, нема питань. От стоять там оперативну роботу, знімають, що на то цей бандити в нас як знімають. А якщо ви хочете щось від нас в формі, от є людина в формі, де ви знаєте, я вам питаю. Чекайте, я ж тебе все сказав. Ви вважаєте це правильно? Ви не питаєте, як слово особу, чи як? Я ще не закінчив. Це не його компетенція. Ви вважаєте правильно, що в міліції, коли країна бідна, і в армії це все. Ви краще покличте когось, як він що це робить? Там скажуть. Серб, він керував вертольотом, якому наказали ще за Мілошевича газом сльозогінним оприскати площу. От. Він просто не виконав наказ під виглядом того, що була погана погода просто. І він не міг побачити, куди, де той натовп, на який треба прискати сльозогінним газом. Я думаю, у кожного свій... Ви загубите, правда? Вже не на нас наступати. Вона нічого не наступати, ми не спали три ночі. Взагалі, звичайно, справжня міліція мала п'яника заарештувати вже. Позиклатора була. Ви говорите на правосуддя, ви говорите на заступання. Ну, так, давно,
я сам бачив, коли били одного депутата від БЮТ, міліція стояла, мовчала. Йде від регіону Тадєєв, отакво. Його запустили через кольцо, він пішов, він там командує. Чому одні депутати командують міліції, другі депутати, які від опозиції, їх б'ють? То яке, як можна довіра до міліції зараз бути? То я кажу про депутатів, а що говорити про простим людям? Хвилиночку. Це я бачив сам особисто. Я не то, що я вийду. П'яте скликання, п'ятої сесії Верховної Ради було дострокове, правильно? Були перевибори, парламент був недовіра, були перевибори. Реально ж? Тоді будемо до цього була опозиційна депутатка. Вони були в більшості главних коаліцій. Була. Задайте їм це питання. Я депутатам буду задавати депутатам. Я просто кажу, чому нема довіри до міліції? Ви кажете, що міліція. Я вас би обняв з радістю, якби дійсно ми застосовували.